Так, всім привіт. Мене звати Ярослав. Я софтвер інженер в Software Business Systems. Сьогодні вам розкажу про Room. Ось так, що таке в загальному Room? Це ORM-ка, яка по суті перша ORM-ка, яка представлена Гуглом. Вона так би є альтернативою для там Realm, ORM Lite, Grindr там і іншим. Ось, вона створена, по суті, це бібліотека, яка створена для того, щоб полегшити спілкування з SQLite-ною базою, і, відповідно, яка працює, покращує нам і полегшує роботу з нею. Ось, бібліотека ця, Room допомагає створити кеш для даних вашого додатку на пристрої, на якому запущено відповідно ваш додаток. І в разі, допустимо, виникнення якихось проблем з підключенням там до інтернету, або якщо апка стає неактивною, відповідно воно збереже ваші дані в кеші. От, основні три компоненти в Room, це по суті користування румом, воно побудовано на основі анотацій. Три основні анотації – це Database, Entity і DAO. Database, по суті, містить холдер бази даних вашої, і, відповідно, через неї відбуваються всі коннекшени до бази. Як видно, цей клас позначається анотацією Database, і він повинен забезпечувати певні умови. Перше, це він повинен бути абстрактним, який розширяє клас Room Database. Далі він повинен включати в себе ліст entity, які пов'язані з цією базою через анотації. І містити абстрактні методи, які знаходяться в інтерфейсі або абстрактному класі DAO, з анотацією DAO. Ці методи повинні не мати аргументів, тобто повинні бути пустими. Ось, відповідно, для створення, щоб отримати інстанс об'єкту Database, вам необхідно викликати метод Room Database Builder або Room in Memory Database Builder. Різниця між ними полягає в тому, що Room Database Builder по суті створює, це так би обгортка, яка builder звичайний. Ось, і він створює базу даних в пам'яті девайсу. А in Memory Database Builder він створює так само, по суті, в пам'яті, але вона знищується після завершення роботи з додатком. Відповідно, краще юзати Room Database Builder. Далі, друга анотація – це Entity. Вона, по суті, представляє табличні дані. Тобто, по суті, в ній ви описуєте поля, які вам необхідно витягнути з таблички. І далі детально розкажу. І анотація DAO, це третя анотація, вона, по суті, містить всі методи, які необхідні для витягнення, по суті, квері, які необхідні для витягнення даних з бази. Це загальна схемка, по суті, організації Room. Ми отримуємо спочатку DAO, після того ми отримуємо, за допомогою DAO ми отримуємо, формується entities з бази даних. І так само, ще один важливий момент, перевагою Room є по суті те, що як тільки якісь зміни відбуваються в табличці, з якою ви, допустимо, працюєте, тобто якщо у вас є ссилка на дані з певної таблички, і в тій табличці в процесі роботи додатку змінюються якісь дані, відповідно, кверя, яку ви перший раз викликали, вона виконається ще раз. Тобто, що ви завжди отримували свіжі дані.
Ну і далі в entities ви вже записуєте, ну, тобто get-ate і set-ate поля. Ось, нотація database. Це загальний, ну, по суті, вигляд. Тут повинні описані бути всі ваші DAO, які ви створюєте для роботи з Room. Це абстрактний клас, який має екстендити Room Database. В параметрах анотації вказується, в переліку entities вказуються entities, всі, які, з якими ви збираєтесь працювати, і версія бази даних. Ось. Сам клас entity – це звичайний клас, який за допомогою різних анотацій можна, ну, тобто ви позначаєте поля. Анотація primary key, відповідно, показує поле, яке в табличці є у вас ключем. Column info – це звичайні, ну, тобто це назви колонок ваших, які у вас є. Ось, по суті, тут все. DAO, так як я казав, це може бути або абстрактним класом, або інтерфейсом, в якому ви описуєте за допомогою анотації query, ви описуєте методи, ну, тобто самі в параметрах ви передаєте query, який вам повертає, ну, тобто ви можете або якесь поле отримувати, або цілі ліст об'єктів, наприклад, або сет, або ліст об'єктів. Ось, відповідно, як через дві крапки ми можемо, виконуючи даний метод, наприклад, load all by IDs, ми можемо передати ID-шки, які нам необхідні для витягнення певного скопу даних. Відповідно, коли кверя буде виконуватися, воно замість дві крапки підставить нам всі ID-шки, які ви передали в метод. Також прикольною особливістю Руму є те, що на етапі компіляції квері перевіряються. Відповідно, допустимо, при роботі з SQLite через стандартний функціонал, якщо у вас, допустимо, немає якоїсь там таблички або якогось поля, відповідно, воно в рентаймі виб'є exception. Тут же можна це, скажімо так, пофіксити на етапі компіляції. Також є анотації insert і delete. Вони, по суті, виконують insert, delete і update. Вони, по суті, щоб вам ручками не треба було писати там insert таке в таку табличку, ви можете просто заюзати метод з анотацією insert для або там delete, або update для легшого додавання і удаляння чи оновлення даних. Ось, щоб створити інстанс бази даних, відповідно, так як я казав, ви викликаєте об'єкту типу AppDatabase, ви присвоюєте, викликаєте builder на нього і, відповідно, вказуєте там, допустимо, назву бази даних, клас, який буде спілкувати, ну, клас, який є базовим для неї. І далі, після того, як ви отримуєте цей об'єкт, ви викликаєте всі DAO, які у вас, ну, чи методи DAO, які допоможуть вам звертатися до методів, які описані, відповідно, для отримання даних. Відповідно, це просто, зручно і доволі наглядно. Ну, відповідно, там, коли ви отримуєте user DAO об'єкт, відповідно, вам легко користуватися всіма методами. Ось. Через те, що Room завжди він оновлює, якщо зміни, і так як я казав, якщо відбуваються якісь зміни в табличках, а у вас є, ну, ви працюєте з силкою на цю табличку, наприклад. Ну, тобто мається на увазі entity. Відповідно, при змінах в ній кверя виконується ще раз. Тобто ви отримаєте оновлені дані. Саме тому найкраще, по суті, використовувати Room з поєднанні з ReX-Java або LiveData. Відповідно, тут показано,
через сингл, як можна отримувати. Ну, відповідно, ви підписуєтесь, як тільки на оновлення з бази даних, як тільки які зміни пройдуть, то ви завжди будете мати свіжі дані, по суті. Так само є, коли вам треба ставити. Ну, тут же йде там різниця різних методів, які ви виберете, там, чи single, чи flowable, чи computable. Там вже йде різниця, яка описана, ну, тобто, яка є в їхньому функціоналі. Ось тим все. Окей, тепер покажу більш детальніше. Ось я створив такий невеличкий проектик для того, щоб ще певні деталі розказати. Ось, це по суті, як виглядає Entity клас. Відповідно, у нас є всі колонки. У нас і тут, як бачите, є ще додалася нова анотація Type Converters. Відповідно, для чого вона використовується. Вам необхідно створити. Ну, допустимо, у вас є ліст, так як тут тваринок, і ви хочете записати їх в одне якесь поле, допустимо, бази даних. Відповідно, Room не зможе записати ліст. Відповідно, для цього, щоб нормально працювати з тим, вам необхідно створити клас, наприклад, PetTypeConverter, який буде конвертувати дані, наприклад, з ліста в звичайне стрінгове представлення для того, щоб його можна було записати в базу даних. Ну і відповідно назад. Якщо ви вказуєте анотацію Type Converters відповідно на методі, воно буде доступно по суті тільки для цього поля. Також цю анотацію можна вказувати в межах цілого entity, можна їх, ну, конвертерів робити скільки вам необхідно. Room буде сам вибирати, які відповідно треба використати в залежності від параметрів, які ви передаєте, від якого ліста. Ось так. Ще на рахунок зв'язки таблиць по зовнішніх ключах. Ну, бо відповідно Room так само не знає, чи є у вас якісь прив'язки, якісь зв'язки між таблицями? Відповідно, ви це вказуєте в анотації entity, в параметрах через foreign keys. Ви вказуєте клас, який буде містити primary key. Вказуєте колонку з цього класу, і child columns – це вказується колонка з, ну, допустимо, тут з класу тваринка. Далі. Є ще метод onDelete і onUpdate. Коли, наприклад, onDelete спрацьовує, якщо удаляється, наприклад, користувач. В цій ситуації, наприклад, користувач удаляється, відповідно, що робити з тваринками, які прив'язані до нього. Тобто, ну, очевидно, що він може мати там декілька тварин. Ось, відповідно, тут є параметр restraint, no action, ну, тобто тут є певна кількість параметрів, які будуть визначати поведінку системи при удаленні користувача. Наприклад, restrict, він забороняє, тобто, удаляти, ну, він не буде удаляти, тобто, всі дані, які є в таблиці тваринок. Каскад, наприклад, він ж удалить. Тобто всі, ну, наприклад, на апдейті, якщо поміняється в таблиці users primary key, відповідно, у всіх тваринок теж так само поміняється primary key. Секунду. Presentation.
Водя каже, попробуй презентацію. Окей, так. Ну, мабуть, воно так не вийде. Треба. Секунду. Окей, щось шрифт не дуже хоче збільшувати студію. Окей, продовжимо тоді. Добре, з по суті тут з Френкі. Пояснив. Окей. Далі. Стосовно DAO. Так як я казав, є різні квері, там, які можна самому формувати, можна використовувати ті, які є вже створені, просто юзати їх. Також прикольна анотація є transaction. Room кожен раз, коли відбувається select, він його загортає в транзакцію, відповідно для того, щоб, якщо, допустимо, великий скоп даних буде, щоб там ніякі помилки в аплікації не могли, ну, тобто не вплинули на вибірку даних там повну, чи, щоб вона була не повною. Ось, відповідно, анотація transaction дозволяє вам в межах однієї транзакції виконати декілька методів. Ну, відповідно для цього там необхідно. Клас повинен бути абстрактний. Ось, відповідно, ви в межах одної транзакції зможете зробити якісь дані, наприклад, там удалити всіх юзерів і вставити нові. Також хотів би розказати про міграцію між версіями. В Румі, в принципі, ви в класі UpDateBase ви створюєте об'єкт типу migration, в якому вказуєте міграції між версіями, тобто з якої до яку. Відповідно, метод, вам необхідно буде переоприділити метод migrate, в якому ви вказуєте, які зміни відбулися в, ну, які поля додалися, там, які колонки додалися і таблички, наприклад. Єдина трохи проблема в тому, що Room не може автоматично. Він, ну, автоматично не може мігрувати базу даних від версії до версії. Відповідно, вам треба буде це все вручну прописувати. І, наприклад, якщо юзер використовував довгий час на там першу версію бази даних і потім
там зараз, наприклад, наявна є 10-та, то відповідно всі міграції повинні бути від першої до другої, там друга, третя, третя, четверта, тобто в такому порядку вони всі повинні бути прописані. Їх додається при створенні, передається їх в білдері бази даних. Тут відповідно через крапку ви прописуєте там add migration. І ще одну, наприклад, там з другої до третьої. Тобто ви передаєте ці об'єкти, відповідно, він сам потім пройде необхідну кількість міграцій для того, щоб доступитися до правильної версії. Також є анотація embedded. Доволі зручно, оскільки ви, використовуючи цю анотацію, ви можете передавати в якесь поле, по суті, ви можете записувати цілий об'єкт, відповідно, воно його конвертне, всі поля цього об'єкту будуть записані стрінгом через кому. І так само, коли ви будете витягувати ці дані, вони назад форматнуться в відносно того entity, яке у вас описано. Тобто воно заповнить так само ті поля даними, які ви, тобто ви передали об'єкт, потім витягнули назад стрінгу всіх полів його. Також анотація relation, яка по суті дозволяє вам позначити зв'язки, які є між таблицями. Відповідно, вам не треба буде писати, ну, джойнити таблиці вручну. Ви вказуєте, по якому полю буде відбуватися join, відповідно, з яким entity, і ліст об'єктів, які ви хочете отримати. Тобто, наприклад, там ID-шка і name. Ось. Ну і по суті, тут все. Ну і заключення, так як я казав, Room – це ORM-ка від Google. Основні відмінності між SQLite, між стандартним функціоналом SQLite і Room, є те, що в SQLite немає, так як я казав, немає перевірок на етапі компіляції ваших квирів. Відповідно, це зекономить вам час. Друге, якщо відбуваються зміни якісь в схемі бази даних в SQLite, вам необхідно буде реагувати вручну на дані зміни. В Room, підписуючись, допустимо, там на обсервери, ці дані вам будуть приїжджати кожен раз після зміни схеми. Також, по суті, нагляднше можна формувати квері і легше. Ну і так само, що так би, основною перевагою є те, що Room прекрасно працює з лайвдатою і RxJava. Єдиний момент, який доволі слизький, є те, що, допустимо, може виникнути така ситуація, що ви будете один, наприклад, через лайвдату ви будете слухати, які зміни відбуваються в базі даних. І за допомогою RxJava ви будете зразу їх обновляти, працювати, ну, тобто оновлювати ці дані в іншій таблиці. Відповідно, може вийти зациклення, тому що Room побачить, що є зміни, оновить, тобто кверя виконається ще раз, ви її в лайдаті отримаєте, знову зміни, тобто буде замкнутий цикл. Тобто з цим треба буде обережно бути. Ну і по суті все, дякую за увагу, якщо є якісь питання, задавайте. Привіт. Спасибо. Привіт. За
презентах. Скажи, щось для iOS є SDK цієї штуки чи немає? Там їх два, по-моєму. Чи ти не знаєш? Я Ну, бачу чесно це. кажучи, для iOS не знаю. Це є тільки для Android. Це Android Google випустить тільки під свої Android системи, не для iOS. Отлично, дякую. Та, Сергій, дякую. А, ну і по суті, ще одна ремарочка. Там, ну, в румі, по суті, ніякої магії не відбувається. Він використовує ті самі курсори, все те саме, що ви робите при роботі з SQLite, тому що ви записуєте вручну. Під капотом руму відбувається все те саме. Просто єдине, що ви з тим не бавитесь, по суті, і зручніше. Ну, ось, але це, по суті, весь цей самий функціонал. Якщо питань більше немає. Вона по замовченню виконується відповідно в мейному потоці. Рум відповідно вам не дозволить це зробити. Можна, в принципі, провернути фоном, точніше, фоном. Можна за допомогою методу inMainThread можна виконувати це в основному потоці, але це не дуже нормально. Відповідно, краще юзати Rx Java, і всі операції бази даних виводити, ну, тобто всі операції витягнення з бази даних виносити в окремий потік. Ось. Тому так, дякую за увагу. Якщо якісь питання, то звертайтесь.